там показується так дуже теж от правдиво все, три покоління. Знаєте, як молодь, все-таки навіть в цей час вони не думали про себе, а все-таки думали про Україну. Так дуже цікаво. І ми дуже би хотіли бачити оцих дітей, які сьогодні в нас школярі заповнили наш зал, щоб вони подивилися цей художній фільм. Ми зараз попрацюємо з школами, просто це не є, скажімо так, обов'язково ми доносимо до відома, тому що він вартий цього.